Степ. Великий степ. Сотні народів і десятки держав, що виникали і зникали упродовж тисячоліть. Хтось відійшов у забуття, хтось залишив спадок, який живий і донині. IX століття. Хазарський каганат в розквіті сил. Дала зовнішня політика, ефективне внутрішнє управління. Формується модель мирного співіснування різних релігійних груп у суспільстві середньовічного хазарського каганату. Захист торгових шляхів. Ось що турбує нашого Хаканбека. Ми процвітаємо завдяки торгівлі. Твоя правда, Тархане. Купці, ремісники, воїни. Усі зацікавлені в безпечній торгівлі. Але ж ти, Мансуре, напевно, вважаєш по-іншому? Якщо дозволиш, Тархане, то так. Сила держави в гострому мечі і міцній руці. І це в нас є, альхамдулілля. Але меч згодом тупиться, і рука слабшає. Приходять інші, з сильнішою дланню та гострішим мечем. А що всі ці торговці та ремісники без нашого захисту можуть? Ну щось вони все ж таки можуть. Всі вони наповнюють казну, з якою наш правитель дає воїнам. Платню. Чи не так, Мансуре? Хазарський каганат свого часу – це процвітаюча торговельна імперія. У ній велику роль приділяли захисту багатоетнічного, осілого та кочового населення і зовнішніх ворогів. Крім того, створювалися умови процвітання та розвитку і захисту міжнародних торговельних шляхів.